Експосадовці інкримінують службову недбалість, яка призвела до загибелі дитини. Оскільки ще триває досудове розслідування, сьогодні обирали лише запобіжний захід, то журналістам дозволили часткову фіксацію перебігу засідання. Колишній директор парку та його адвокатка Тетяна Щербень коментувати справу відмовилися. За словами адвокатки, відповідальність і покарання мають нести інші керівники. І претензії до Олега Комаренка незрозумілі, оскільки документів, що підтверджують перебування дерев'яних фігур, одна з яких і спричинила смерть дитини, на балансі парку у нього не було. Тетяна Щербень просила застосувати запобіжний захід «особиста порука». Суддя його відхилила, а також не задовольнила й клопотання про цілодобовий арешт. Олега Комаренка звинувачують за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Під час досудового розслідування встановлено, що підозрюваний Комаренко, працюючи на посаді директора комунального підприємства «Центральний парк культури та відпочинку Дубовий Гай», допустив службову недбалість, внаслідок чого стався нещасний випадок. На малолітню ждан впала мала архітектурна форма фігура Маша та Медвідь, від чого вона загинула. Нормами законодавства передбачено, що підприємства, які утримують ці парки, повинні в першу чергу забезпечувати безпечність перебування у них людей та відвідувачів. Застосувати до підозрюваного Комаренка Олега Григоровича 30 червня 1963 року народження запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, заборонивши в період часу з 22 години до 6 години ранку наступного дня залишати житло. Вони не відчувають своєї вини, коли чоловік несе відповідальність. Вони не відчувають своєї провини. Коли людина відповідальна за щось, то за це вона має нести відповідальність. Те, що щось знаходиться на балансі, що ні, як це знаходиться на його території. Він повинен це контролювати, а вони нам кажуть, що скульптури не були на балансі, і що ви від нас хочете. Ми чекаємо на справедливість і справедливе покарання, аби в майбутньому ні з ким таких випадків не було. Діти повинні відпочивати в таких парках, а не вмирати. Керівники повинні бути відповідальні. Місто нам передавало гроші як підтримку, я від них відмовився. Нагадаємо, 8 березня в Центральному парку культури та відпочинку Дубовий Гай травмувалася 8-річна Аня Ждан. На дівчинку впала дерев'яна фігура ведмедя. У важкому стані дитину шпиталізували до реанімації обласної дитячої лікарні, де вона наступного дня померла. 11 березня про підозру повідомили заступнику директора з технічних питань Геннадію Мишякову за фактом порушення правил безпечної експлуатації споруд, що спричинило загибель людини.